Розпочав тиждень львівської моди показ Львів Fashion Week Style Show. Це підсумок усіх 5 сезонів, і тому в ньому взяли участь дизайнери, які найбільше запам'яталися впродовж цього періоду. Кожен з модельєрів представив по одній сукні в характерних кольорах бренду Львів Fashion Week – чорний і білий з червоним акцентом. Серед моделей чи не найколоритніше виглядала співачка Наталка Карпа, яка дефілювала в сукні свого улюбленого бренду. Наталка завжди була давно нашою музою, скажімо, в наших колекціях. Тому що в неї є своє бачення, і вона, навіть якщо вона говорить, що вона співак, то я би не сказав, вона співачка співачкою, але вона є і дизайнер. Тому що ми завжди прислуховуємося, і завжди деколи вона піднесе нам, що отак треба зробити. Ми вислуховуємо, і в нас завжди вдало виходить. Співачка, яка радо взялась представляти сукню своїх друзів, з якими працює не перший рік, каже, почувала себе в наряді гранд-стилю світовою зіркою на Каннській червоній доріжці. А сам захід Львів Fashion Week, переконана вона, з сезону в сезон виходить на достойний європейський рівень. Фешн-індустрія в Україні зараз дуже гарно розвивається, але те, що і український тиждень моди – це одне, але те, що інше місто України не має свого тижня моди, а Львів має – це дуже вагомо. І це я хочу подякувати, напевно, організаторам, всім, хто підтримує Львів Fashion Week. Вони справді роблять велику справу не лише для України, не лише для Львова, але я вважаю взагалі для фешн-індустрії в цілому. На відкриття фешн-віку Наталка Карпа прийшла зі всією командою свого продюсерського центру «Карпарейшн». Тож співочі дівчата досхочу налюбувались новими віяннями моди і, схоже, таки кожна щось собі пригледіла. Дійсно, саме тут сьогодні можна дуже багато чого побачити цікавого. Нові відкриття, нові моделі, нові тренди. І це, я думаю, для гламурних таких дівчат дуже класно. Так, і дуже скажу, що ми набрали багато позитиву, багато відкрили для себе новинок в цьому сезоні. Класні кольори, класне все яскраве, тому у нас є абсолютно не схоже. Скажу по секрету, що кожна з нас вже пригледіла собі. Я не буду розказувати про те, що змалювалося сам, скажу, що змалювалося мені. Зокрема, дуже гарний образ був гранд стилю. Чорне плаття з шикарною спинкою, з шикарно оздобленим камінням. Тобто ця річ, можливо, скоро опиниться в моєму сценічному образі. Можливо, якщо ми перші його не перехопимо. Ми домовимося. Почесний консул Королівства Бельгії у Львові Ярослав Гарсула каже, неодноразово відвідував тижні моди в Мілані. І тішиться з того, що нині Львів може похвалитись достойним рівнем аналогічного заходу. Цьогоріч навіть вів переговори про показ тут іменитих бельгійських дизайнерів. Щоправда, останні таки не змогли приїхати. Але так сталося, що одночасно проходить Fashion Week в Мілані, і вони не змогли приїхати. Я маю надію, що на наступний рік ми будемо бачити на нашому Fashion Week бельгійських дуже креативних, дуже цікавих дизайнерів цієї країни. Протягом 3 днів тижня моди свої колекції представили 25 дизайнерів Західної України, Києва, Польщі. І чи не найпомпезніше колекцію подарував львів'янам гість Росії В'ячеслав Зайцев, який, до речі, у розкішних блискучих шатах своєї колекції довірив продефілювати саме львів'янкам. Знаєте, я сьогодні представив велику колекцію, яка великолепно вписалася. Я нині представив вам колекцію, в якій чудово виглядали львів'янки. Вам був запропонований новий стиль, і вони дуже органічно вписалися. Я дуже задоволений показом. Мер міста, який відвідав захід, хоч і не наважився б одягнути один з костюмів метра моди, все ж оцінив показ і сам захід Львів Fashion Week на всі 100. Для мене важливо, щоб такі акції проходили у Львові, щоб їх було якомога більше, щоб вони приваблювали туристів, були корисні для львів'ян. Закордонні ж експерти фешн-індустрії зазначають, модний Львів – це ще не Париж і не Мілан. Втім, схвально відгукуються про спроби наших дизайнерів внести свою лепту в світову фешн-індустрію. І обіцяють найталановитіших запрошувати до співпраці за кордоном. А таких, кажуть, є чимало.